Від науки аж все світи ніби глистима. В листах пише, що студенти живуть, не вмирають, все, що чують, конспектують і відпочивають. Ще пише, що деякі студенти взяли собі за забавку їсти ці, як їх, кольоса і курити траву. Я ж то не дурень, щоб гуму жувати. Ну, а траві повно, чому не скуштувати? Поділив сусідом намером нехилим, я вперед, сусід за мною і давай коси. Накосили конюшини, коноплю вперед, перетерли, підсушили, сипли на газет. Закрутили, затяглися, всього й не згадаєш, бо так файно мені стало, ні, невже не так. На покосів скачу, руками махаю, сусід кудись поліз рачки, куди не знав, я злякаюсь, біжу, обіди зберусь, а він мені так, ось покойся, то я так тращуся. Недовго це потривало, і вечір вже близько. Тут набігли жінкина, моя зі штилеском підраскаля, а на сусіда бігла й одарка з граб'єм. Пахло буком. Ну а бійка то не сварка, держик не маковиня, граблі не соломка. Ще хвилина і по хвилі у нас була ломка. Того всього, люди добрі, не робіть з собою. Хай життя життям буде.